Як перемогти у цій моторошній боротьбі за свою дитину? Чи можуть батьки розраховувати не лише на себе, а й на допомогу держави? Про все це говоримо із уповноваженим президента України з прав дитини Микола Кулеба. Гість «Подробиць тижня». Пане Миколо, дякую, що прийшли до нас. Вітаю. Скажіть, будь ласка, як часто у світі та в Україні виникають подібні смертельно небезпечні ігри? І як багато дітей в них втягують? Ну, з появою мережі інтернет ми бачимо, що кожного року кількість таких випадків збільшується. Ну, уявіть собі, навіть в Україні сьогодні ми не є там досить розвиненою країною, але вже 90% дітей у віці до 12 років користуються мережею інтернет. І досить часто батьки не розуміють, як можна захистити дитину в мережі інтернет. Ми досить багато говоримо про те, що і батьки це знають, там, не розмовляй з незнайомими людьми, там, не допомагай незнайомим людям, не слухай їх. Але от як запобігти цьому в інтернеті, досить багато батьків ще не розуміють і не користуються, і не вміють користуватися сучасними технологіями те, що можуть сьогодні діти. Ну, а щоб ви порадили таким батькам, які легковажать цим питанням, ну, на що звертати увагу потрібно? І найголовніше, куди звертатись, щоб не долати цю проблему самотужки? Знаєте, з мого досвіду, досить важко батькам, які не користуються мережею інтернет, або не розуміються на тому, які є соціальні мережі, і не перебувають в цих соціальних мережах, не розрізняють їх, ну, розповісти, що ти маєш там вивчити технології якісь. Бажано батькам, перш за все, не втрачати стосунки з дітьми. Бо сьогодні батьки досить часто залипають в телевізорі або свої якісь мають проблеми, які вирішують, а дитина залишається сам на сам в соціальній мережі, не розуміючи, які небезпеки її очікують. Досить часто злочинцю треба буквально декілька повідомлень для того, щоб вже з дитиною зачепити на гачок. Да, вже на гачок зачепити, і дитина вже довіряє. І статистика, і дослідження доводять, що це буквально секунди для того, щоб дитині вже довіритися незнайомцю. Якщо це є фейковий аккаунт, де дорослий незнайомець під виглядом дитини починає спілкуватися, то ще простіше, і дитина вже довіряє йому і вже може і надсилати інтимні фотографії, і погодитися на зустріч офлайн, і так далі. І батьки не розуміють, як це дитина, сидячи декілька метрів від батьків, вже може, наскільки далеко вона може по суті з злочинцем спілкуватися і наражатися на небезпеку. Добре, але якщо не всі батьки розуміють ось цю проблему, то її точно розуміє держава і кіберполіція, зокрема, так? От як наша держава поводиться із превентивністю таких злочинів? Ми працюємо на випередження, чи, на жаль, вже працюємо лише з наслідками, коли трапляється горе, і ми йдемо там по слідах злочинця, ймовірно? Ну, ви знаєте, можу тільки подякувати кіберполіції, тому що працюю вже багато років з ними, і там дійсно є фахівці, і неурядові організації, які спільно співпрацюють, якраз вони намагаються випереджати ці всі злочини. І наразі нема жодного випадку доведеного саме, що от сьогодні говорили про ці групи деструктивні, що саме самогубство скоєно завдячуючи оцим деструктивним групам. Тому саме кіберполіція сьогодні максимально швидко виявляє ці групи і упереджує. Але ви знаєте, ну, коли у людини, у злочинця з'являється така мета, ну, не може кіберполіція, ну, побачити цього. Тобто, і коли вже починається спілкування, от їх завдання вчасно виявити, коли це спілкування вже переходить в деструктивне, і коли вже спонукання йде дитини до того, щоб нанести собі якісь порізи або привести до скоєння самогубства. І такі випадки є. Найгучніша з таких історій за останні десятиріччя, яку Україна пережила з усім світом, це все ж таки була оця «Синій кит», страшна гра. А що після того? Заблокували ці сайти, та, які працювали з дітьми. Але чи були знайдені винні, чи були покарані? Є якась статистика взагалі, скільки притягуються до відповідальності і за «Синій кит», і за подібні речі, якщо працює кіберполіція? Ви знаєте, вже декілька років пройшло від того, як ця резонансна справа була, і тоді дуже багато по всьому світу дітей постраждало. На жаль, є такі групи, і в тому числі і «Синій кит», які не створювалися в Україні, і притягнути до відповідальності організаторів таких груп дуже важко. Але от останній випадок, коли неповнолітня дівчина, створивши таку групу за прикладом «Синього кита», це не був «Синій кит». Послідовників завжди багато. Втягнула сотні дітей і з різних країн, але більшість з них з України, з яких п'ятеро вже психіатричні лікарні на лікуванні і спонукали їх до нанесення собі пошкоджень, до самогубства, це вже наслідок
от того деструктиву, який був і через синіх китів, і через інші групи. Це технології, які злочинці використовують, і неповнолітні злочинці, і як в вашому сюжеті було, люди, які мають вади психічного здоров'я, намагаючись маніпулювати свідомістю підлітка, ще не сформованою свідомістю. Підлітки дуже вразливі сьогодні. Ось тому основне завдання батьків – це ну, мати ці стосунки, які б оцей дзвіночок не прогавили, коли дитина там не хоче їсти, засмучена, не спілкується і так далі. Оце саме важливе сьогодні. Я дуже сподіваюся, що вас зараз почули і зрозуміли батьки наших українських підлітків. Власне, для цього ми вас і запрошували. Дякую за цю непросту, але дуже важливу розмову. Микола Кулеба, дитячий омбудсмен, був гостем «Подробиць тижня». Дослухайтеся, будь ласка, до його слів.